Семенівщина у жалобі. Сьогодні у Галаганівці всім селом в останню путь провели солдата Збройних сил 19-річного Володимира Мінчукова, який 8 лютого загинув від кульового поранення в голову на території Донецької області. Попрощатись прийшли рідні та близькі воїна, а також односельці. Солдат Володимир Мінчуков провів дитинство на Луганщині, юність на півночі Чернігівщини. Війна повернула юнака знову на схід України. Село Галаганівка до кордону з Росією 3 кілометри. Похоронна процесія проваджає в останній путь бійця, який рушив захищати державу від російської агресії. Попрощатись із солдатом прийшли односельці, родичі, друзі, товариші по службі. Він був добрим, щирим, як то кажуть, він ніколи не відмовлявся. Наприклад, якщо тут потрібно було щось допомогти, він завжди допомагав, він завжди виручав у будь-який момент. Як підлеглий, він був завжди, як то кажуть, був опорою. Володимир мав добрий та м'який характер, був чутливий, згадує Тетяна Мінчукова, старша сестра солдата. Вона ростила хлопця з 4 років, була його опікункою. Контракт на службу в Збройних силах України Володимир підписав у лютому минулого року. Хотів просто служити, він не знав, що він піде туди. Він просто хотів служити, як всі служать люди. Він не знав, що це АТО йти, там ще щось, він взагалі не знав. Як вони туди відправили, я навіть поняття не маю. Володимир поспішав вирватися від прийомної сім'ї у самостійне життя, згадує Владислав Жук, друг загиблого. Служити хотів. Йому в цьому пропонували в Дісні залишитися, типу. Йому говорив залишатися, але не захотів, далі поїхав. Із Дісни поїхав у Харків, в Харкові теж були учебки. Після Харкова поїхав в Ніколаїв, у Ніколаїв місяць. І після Ніколаєва одразу відправили в АТО. У травні Володимиру Мінчукову мало виповнитись 20 років.